Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який готував прорив російських ДРГ на Сумщину. Він намагався виявити локації найбільшого зосередження особового складу та важкого озброєння ЗСУ, які задіяні у захисті прикордонних районів області. Для збору розвідданих він обходив місцевість та приховано фіксував позиції українських військ під виглядом розмов по телефону. Ще одним завданням фігуранта було створення власної мережі інформаторів для посиленої розвідки на території області. За наявними даними, окупанти сподівалися використати інформацію від агента для здійснення прицільних ракетно-артилерійських ударів по військових об'єктах ЗСУ, а також для підготовки маршрутів прориву російських ДРГ на прикордоння Сумщини. Співробітники СБУ спрацювали на випередження, своєчасно викрили зловмисника, задокументували його злочинні дії і затримали під час виконання розвідзавдання. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.